Штурмовики, медики та снайпери. Завдання поцілити та умовно ліквідувати всіх учасників команди суперника. Це комплекс і складається з 20 тагерів. Це макети, повнорозмірні макети автомата Калашникова, снайперської гвинтівки і кулемета Калашникова ПК, який в нас є. Це повністю безпечно, це одягається на голову пов'язки, кожен отримує свій тагер. Дальність луча лазера до 300 метрів прямої цілі, і діти повністю їм використовується вогнева підготовка, тактична підготовка. Змагання повністю автоматизовані, тобто всі влучання, поранення, просто постріли фіксуються програмою. Також є можливість лікувати поранених за допомогою спеціальної мультизадачної скриньки, яка може також створювати радіаційну ділянку або слугувати у якості вибухівки. Змагаються на вибування. З Нової Одеси в складі команди «Буські силовики» приїхав 9-класник Денис Стройко. Його команда перемогла в першому протистоянні. Хлопець розповідає, чому. Більше тактика та командна гра, тому що якщо один буде йти проти шістьох, то він, можна сказати, не зможе виграти. Тому, звичайно, треба командна гра, адже один в полі не воїн. Серед учасників є дівчата. Мені дуже сподобалося бути воєнною. Моя сім'я вся воєнна, і мені це сподобалося. І я теж хочу стати воєнною. Для безконтактних перестрілок облаштували спеціальну ділянку з різними укриттями. Маневри між ними можуть вберегти від влучання. Було складновато перебігати, щоб ніхто не вбив. А так все нормально. Змагання організували з урахуванням карантинних обмежень. Якби не було карантину, то такий захід тривав би 2 дні. Ті команди, які програли свій бій, вони б мали можливість отримати другий свій шанс і поборотися за більш низькі місця. В зв'язку з карантином ті команди, які програли один бій, на жаль, вже вибувають і не мають повторної можливості посуперничати з іншими командами. Судять та слідкують за змаганнями ветерани антитерористичної операції. Команди, які вибувають, отримують сертифікати. Переможців нагородять кубками та призами. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.